Світ ще не втомився від кутастих корпусів та інтегрованих браслетів Tissot PRX. Тож чого ми маємо? Саме тому ми знову приміряємо новий PRX від Tissot. Нещодавне поповнення колекції виконано в сталевому корпусі діаметром 35 мм і товщиною 10,9. Tissot не конкретизує, який саме це годинник, жіночий або чоловічий. Ніби 35 мм – це досить маленький розмір для чоловічого годинника. Проте тренди кажуть інакше. Тому цю модель ми приміряємо на чоловічій руці розміром зап'ястя трохи менше, ніж 17 мм. Все той же корпус має гарний рівень обробки. Тут переважають сатиновані поверхні, полірування є на гранях. Також блищить тонка лінія ранта. Розмір від вушка до вушка складає 39 мм. Чорний циферблат, як і у усіх механічних моделях PRX, має вафельну текстуру, яку бренд назвав мотивом «рельєфні стільники». Прості подовжені мітки мають полірування, стрілки – з полірованими і сатиновими гранями. І мітки, і стрілки з люмом суперлюмінова. Апертура дати оформлена у вигляді сталевої рамки та розташована біля 3-ї години. Скло, яке прикриває циферблат, сапфірове. Водозахист годинника 100 метрів. Крізь прозору задню кришку видно автоматичний калібр Powermatic 80-111. Запас ходу складає 80 годин. Як бачимо, виглядає дуже непогано на невеликій чоловічій руці.